Дві культури, одна Європа. Проект реалізований у рамках програми транскордонного співробітництва Польща-Білорусь-Україна 2014-2020. За європейські кошти створили культурно-інформаційні центри у Люблінському воєводстві та Закарпатті, аби розширити обізнаність населення про історико-культурну спадщину регіонів по обидва боки українсько-польського кордону. Вже 17 років цей проєкт діє і, власне, служить для того, аби ми могли один одного краще впізнавати. Це основа важлива для побудови ефективної взаємодії та співфінансування між нашими народами. Будемо і надалі підтримувати стосунки. Удвічі приємніше, що результати цього проєкту спрямовані не тільки на промоцію історичної культурної спадщини спільно Люблінського воєводства і Закарпаття, а й створюють нові креативні продукти, які мають на меті цю співпрацю підтримувати і на рівні молоді, бо сьогодні ми знаємо, молодь дуже важко зацікавити, їм потрібно щось дійсно креативне, щоб їх залучити до цього процесу, а особливо до життя поза гаджетами у цей карантинний період. Центр розвитку польсько-української культури урочисто відкрили 14 травня 2021 року у приміщенні Закарпатського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв в Ужгороді. Головний фактор цих проєктів те, що вони об'єднують власне людей з різних національностей, з різних країн, по різних боках кордону, із Європейського Союзу і із поза Європейського Союзу, власне, в тому числі із України. Тому цей проект дуже важливий. Дійсно, зараз ми працюємо над тим, щоб створювати такі арт-майданчики по всій Закарпатській області, по всій Україні, для того, щоб люди, творчі особистості, мали можливість збиратися на цих майданчиках і обмінюватися своїми творчими натхненнями, своїми творчими здобутками. Зможемо бачити результати роботи, результати творчої праці одне одного. Виїжджаючи ми до них на їхні майданчики творчі, центри обміну культури, а вони приїздять до нас. Головний партнер проект – Асоціація «Інститут пам'яті та спадщини транскордоння» місто Люблін, Польща. А партнер в Україні – Міжрегіональний центр транскордонної співпраці місто Перечин та Закарпатський академічний український музично-драматичний театр імені братів Шерегіїв в Ужгороді, де, власне, і відкрили культурний центр. Ідея створення такого центру виникла десь 2 роки тому назад спільно із нашими партнерами, коли ми подивилися і подумали, в який спосіб можна реалізувати умови грантового проєкту, переможцями якого ми стали. Ми подивилися, що у нас у театрі є чудове приміщення, котре можна адаптувати для потреб діяльності саме такого центру. Локації, котру би можна було використовувати для взаємного такого, знаєте, збагачення і взаємопроникнення культур. У рамках проєкту також здійснили постановку п'єси «Пес, який зірвався з ланцюга» від театральної студії «Дар», яка 5 років діє при театрі. Це сучасна постановка і костюми, філософський зміст вистави, потужна гра юних акторів. Все це – майже піврічна підготовка і безсонні ночі 20 вихованців. Будда Ада. Це образ Будди, яка охороняє песика. Настрій дуже-дуже позитивний, я відчуваю себе енергійно, трохи переживаю, але дуже хочеться. І хочеться вже грати на трошки інших людей, а не тільки на батьків. Я граю головну роль пса, який зірвався з ланцюга і не знав, що має робити на волі. Просто подивився пару відеороликів на Ютубі і зрозумів, як це треба робити. І поняв, як вживатися в роль, як гавкати і все таке. Дуже подобається, крута вистава. От всім сподобається. Це вже не перший мій раз, але все одно дуже волнительно, як ніби перший. Дуже довго готувалися, всі були дуже втомлені, але буде гарна вистава. Хореографічну драму за твором польського драматурга Петра Ревіцького поставив керівник театральної студії Рудольф Дзуренець, який дебютував у ролі режисера та творча команда театру. Директор мене викликав до себе у кабінет, каже: «Рудольф, каже, є у нас один грантовий проєкт «Дві культури, одна Європа, Польща, Білорусь, Україна». Каже, я б хотів, щоб в рамках цього грантового проєкту ви поставили виставу, повнометражну виставу для дітей театральної студії». Ну і я шукав матеріал,
дуже важко шукав. Допомогла мені київська подруга Іліна Генціцька, директор фольклорного театру «Берегиня». Дала мені п'єсу, я прочитав, і ось ми поставили. Вже 15 травня приїдуть поляки, вони будуть дивитися виставу, і вони вже нам скажуть, коли ми зможемо туди приїхати і презентувати свою роботу. Я дуже пишаюся дітьми, я взагалі просто в захваті від їхнього ентузіазму. Вони просто, як то кажуть, рвуть і мечуть. Допрем'єрний показ вистави відбувся 23 квітня, а прем'єра на великій оновленій сцені театру 8 травня. 14 травня вихованці театральної студії «Дар» беруть участь у дитячому фестивалі «Імпреза» в Мукачеві, а другий прем'єрний показ п'єси відбудеться 15 травня для польських гостей та всіх любителів театрального мистецтва. Далі презентують постановку у інших містах України та Польщі. Ось такий один із результатів транскордонної співпраці. Варто сподіватися, далі буде.